Але Україна до сьогоднішнього дня і сьогодні воює з своїм народом. І кожен з нас знає, що за цими сльозами, за цими прекрасними душами стоять сім'ї, стоїть земля наша, стоять наші родини. І знаємо ми, що це не закінчується. Ми не можемо мати ілюзію, що це вже завершено, поховали, заспівали і забули. Всі страшенно переживають ту втрату, хто його знав, тому що він, ну, це людина незвичайного масштабу любові до людей. І при тому, що він, ну, психотожник і психолог, він буде чудово розбиратися, так? Незважаючи на ті вади, які він бачив, перемагала та любов до людини, в ньому перемагала, життя його жертовне.